Органами прокуратури області із залученням відповідних фахівців проведено перевірку якості поставленої продукції в Шептівську виправну колонію. За результатами проведених досліджень мікробіологічних виявлено мікроорганізми патогенні, у тому числі і сальмонелу. В зв'язку з наведеним органами прокуратури області розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України. Вказане кримінальне провадження направлено для проведення досудового розслідування в органи поліції. Хід розслідування контролюється на даний час Шептівською місцевою прокуратурою.